Два дні учні юридичного ліцею навчаються в умовах адаптивного карантину. 11-класниця Єлизавета Тиць говорить, поки звикають до нового освітнього процесу. Тяжко звикати до нового способу навчання, але можливо. Можливо, справляємося. Головне, що ми все ж таки отримуємо ті знання, які повинні отримувати. Мені дуже подобається харчування у ліцеї, тому що це здорове харчування. Зараз змінилися правила поведінки у їдальні, обов'язкова обробка рук антисептиком, дистанція в черзі 1,5 метра мінімум, по 2 людини за столом без тісного спілкування. В окулярах, масці, рукавичках та в закритому взутті відтепер працює кухарка Ірина Андреєва. Її робочий день розпочинається о 8:30. Говорить, раніше накривати на стіл допомагали чергові, тепер все робить сама. Потрібно мити постійно протирати дезінфектором столи. Булочки всі в окремих пакетах постійно фасуємо. І в рукавичках роздаємо. Гроші беремо теж тільки в рукавичках. До карантину чергові допомагали роздавати їжу, а зараз сама, тому що не пускають дітей. Ірина Сіленко сьогодні чергова вчителька. Жінка контролює, аби учні перед їжею оброблювали руки антисептиком та тримали дистанцію. І в їдальні учні повинні дотримуватися безпечної дистанції, мити руки, дезінфікуючі засоби використовувати кожного разу, коли заходять у їдальню, а також виходять і заходять у кабінети. Роздають черговим такі пов'язки, щоб було видно учнів і вчителів, які повинні слідкувати за дотриманням правил безпечної поведінки учнів у приміщенні. Адміністрація ліцею розробила графік харчування учнів. На перервах у нас за гнучким графіком учні харчуються. І ми розподілили так, що після другої пари, так як у нас парами проходять уроки, після другої пари харчуються діти, які замовили обіди, а після третьої пари – це пільгова категорія учнів. Наш кухар, вона накриває стіл і вона знає на ранок, на 9-ту годину, скільки учнів після другої пари харчується. А після третьої пари, це пільгова категорія, у нас 17 учнів таких. За чистотою в їдальні слідкує медична сестра. Спочатку це чистота. Спочатку це чистота, обробка дезінфікуючими засобами. Слідкую, аби співробітник був в охайному стані, без нігтів. Знімаю пробу, якість їжі, яка повинна бути. Якщо в мене виникають якісь сумніви, звичайно, змушую людину переробляти. Ми знаходимо спільну мову, всі недоліки усуваються. В основному у нас все в нормі. В юридичному ліцеї навчається 231 учень. Навчальний заклад забезпечений засобами індивідуального захисту, говорить директорка Оксана Борисовець. Ніна Булах, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.